вимагаємо від вас, від президента, як гаранта Конституції та Верховного Головнокомандуюча, перше, термінового введення воєнного стану на всій території України з метою підвищення ефективності боротьби зі зовнішнім агресором, сепаратистами та колаборантами. Друге, визнання Російської Федерації агресором та факту перебування російських військових на території України. І третє питання, проведення ротації військових, які задіяні в АТО. А много вже підписів зібрали? Ну, поки ні, ми перенесли на сьогодні. Ми вчора по часті собирали.